вечора, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. Як завжди о цій порі для вас програма «Духовне джерело», яку приготували для вас священнослужителі Мукачево-Ужгородської православної єпархії із благословіння нашого правячого архієрея, високопреосвященнішого Фьодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського. Сьогоднішню програму для вас проведу я, протоієрей Ігор Куцкір, а також зі мною отець Тихон, архімандрит, священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора. Наша передача духовно-просвітницька. І ви, регулярні телеглядачі, напевно, вже знаєте, що піднімаємо ми тут різні теми. І історичні, і катехізичні, і соціальні теми, які є злободенними, буває на сьогоднішній день. Сьогодні з отцем Тихоном ми вирішили поговорити трошки на біблійну тематику, про Святе Письмо, про те, чим має жити християнин, що він має знати для того, щоб іти шляхом спасіння, вірним шляхом, який би привів його до Царства Небесного. Нагадуємо вам, що програма наша має зворотній зв'язок. Ви можете надсилати свої смс-повідомлення на номер або свої повідомлення на електронну скриньку, адреси і номера яких ви будете бачити періодично на своїх екранах. Отже, говоримо з отцом Тихоном про тему «Біблійні вислови, які стали в нашому земному житті крилатими». Сьогодні ми пропонуємо вам перенестися в Старий Заповіт, у ті далекі часи, про які ми дізнаємося саме із цієї книги Біблії. І, зокрема, помандруємо сьогодні книгою «Буття». Перше, про що хотілося б поговорити, це вислів «Содом і Гомора», який у теперішньому нашому розумінні означає розбещеність, означає символ розпусти або знак великої катастрофи. Якщо так коротенько згадати ті події, які описані в книгі «Буття» пророком Моїсеєм, то Содом і Гомора – це два великі міста, які знаходилися у долині Сіддім. Вони були основними містами, і ми знаємо, що завершили вони своє історичне існування через Боже покарання. Сильний дощ із сіркою Господь не спослав на ці міста, і вони були знищені повністю разом з усіма жителями, виключаючи сімейство святого праведного Лота, родича праотця Авраама. За що були покарані ці міста? Як говорить нам описатель книги «Буття», за велику розпусту, за той велике беззаконня, за гріховне життя, яке проводили жителі цих міст, вони і були покарані Господом. Праведне ж сімейство Лота, воно було врятоване. І сьогоднішній день, сьогоднішня наша сучасність, на жаль, вона повторює ті помилки, які були зроблені жителями Содома і Гомори. Сьогоднішня розпусна, сьогоднішнє беззаконня, оправдування всіх тих пороків, які послужили причиною гибелі цих міст, воно, як бачимо, повторюється. І, на жаль, люди не завжди хочуть брати повчання із історичного минулого. Що послужило причиною того, що так повели себе люди? Господь дав людині свободну волю. Тобто людина сама вибирає, що їй робити, як їй поступати, які вчинки їй у своєму земному житті проводити. Отже, отець Тихон, говорячи про свободну волю людини, взагалі у християнстві що таке свобода? Зараз багато говорять про свободу, незалежність, там, от взагалі християнство як відноситься до свободи і що воно таке? Ну, християнська свобода, якщо коротко, це свобода від гріха. Тому що гріх, він порабощає людину, і він заставляє її робити те, що навіть людина і розуміє, що неправильно, і не зовсім хоче це робити. Але гріх настільки буває нав'язчивий, і настільки важко йому сопротивлятися, що людина через цю томість і гріх, який його томить, бере і звершує той чи інше гріхопадіння. І тому свобода, справжня християнська свобода – це свобода від гріха. Але ця свобода якраз починається з свободи вибору. Тому що свободна воля, яку нам дарував Господь, її ніхто ніколи не може поработити. Ні диявол, він не має такої сили, щоб взяти і поработити свободну волю людини. І сам Бог, він не може людину заставити, тому що він дарував нам це право вибору. І вибір людина звершує завжди сама, кожен раз, в кожній ситуації –
у нас з вами є шанс для того, щоб не звершити той чи інший гріх. Як би нас не спонукали наші бажання, наші гріховні навики, які ми наживаємо на протязі життя, в кожний момент свого життя ми, скориставшись свободною волею, яку нам дав Бог, можемо протистояти гріху, який живе, ну, якраз завдяки тому, що ми привикли жити по гріхам. Велика проблема в тому, що ми не навчилися користуватися своєю свободною волею, своїм правом вибора. Дуже часто ми склоняємось на те, щоб самі себе обдурити. Я не можу більше терпіти, я мушу це зробити. Дуже багато виправдань базуються на тому, що ось настали такі унікальні часи. Ну, прийшла така сучасність, в якій неможливо не грішити, в якій неможливо жити по заповідям Божим. Це не актуально, якщо людина, наприклад, захоче жити повністю по Євангелію, вона не виживе в сучасному суспільстві. І такі лукаві самооправдання – це є, ну, саме страшне падіння людини, тому що не користуючись правою вибору і своєю свободною волею, ми просто піддаємось рабству гріха, і з того дуже тяжко людині вийти. Для того, щоб навчитися користуватися своїм правом вибору, кожна людина, вона мусить себе заставити протистояти гріху. Ми з вами знаємо, що гріх починається в наших з вами думках. Спочатку приходить думка, потім ця думка переростає в бажання. Бажання вже людину надихає на те, щоб зробити той чи інший поступок. Наприклад, думці сопротивлятися набагато легше, чим тому бажанню, яке вже виникло завдяки тому, що ми довго про це думали. Той чи інший гріх, чи якесь, ну, недобре діяння, яке ми вже потім звершуємо буквально на ділі. Тому дуже важливо оцей вибір кожному з нас робити ще в цих самих початках нашого гріхопадіння, бо людина в гріх падає не відразу, а тільки тоді вона спочатку думає, потім ця думка переростає в бажання, і вже саме бажання нас наталкує на те, щоб ми зробили той чи інший гріх. Важливо примітити, що наша свободна воля є настільки унікальний інструмент, якби ми ним користувалися, що ми можемо зупинити гріхопадіння і на рівні нашого такого мислітельного процесу, коли тільки в думках зароджується, ну, якесь дурне наше гріховне, таке намір гріховний. Ми можемо зупинити бажання, яке вже розвилося завдяки тому, що ми довго про то думали, щось собі намріяли, на щось себе, як нас кажуть, в народі накрутили. І навіть коли ми вже хочемо зробити конкретну гріховну дію, ми також маємо сили для того, щоб зупинитися і це не робити. І якраз в цьому заключається унікальність нашої свободи вибору. Проблема в тому, що ми не звикли правильно використовувати цей унікальний інструмент. Він дійсно унікальний, його немає ні в кого із всіх живих істот, які населяють нашу грішну землю. Справа в тому, що людина, як унікальне творіння, вінець творіння Божого, вмістила все. У нас є і така рослинна частина, тому що як дерева ростуть, вони також якісь живі організми. Так само у нас є тіло, у нас є жива душа, як у звірів. І в нас ще є розум. Оця унікальна способність людини думати. Розум, воля і почуття, да, так? Три, як кажуть, властивості, да, які дає Господь. І саме цією людською особливістю ми, на жаль, не користуємось. Ми живемо якимось інстинктами. Часто людина користується просто почуттями або такими. От мені цього хочеться, тому я буду це робити. Або ще є якісь цінності, які ми самі вибудовуємо. Насправді, цей інструмент, свободну волю, обов'язково треба навчитися використовувати. І коли людина почне це робити, тільки тоді почне мінятися наше з вами життя. Раз Господь нам дав цю свободну волю, значить вона є для нашої користі, так? Так. Да. Часто здається, що, ну, у нас багато людей хочуть просто для того, щоб позбавитися від гріха, від якихось недобрих навиків, звичок своїх, думають, що просто треба цю, ну, недобру рису характеру якось замолити. Треба читати певні молитви, там соблюдати пост, ну, ще якісь такі потуги робити в плані церковного життя. Але насправді всі наші молитви і всі наші воздержання в плані поста – це тільки інструменти, які допомагають нам преодоліти гріх. Головна боротьба з гріхом буває тільки тоді, коли людина напряму сопротивляється над проявленням гріха, чи в думках, чи в бажаннях, чи на ділі. Молитва нас піддержує, піст нам допомагає.
Посвящення богослуження дає нам сил для того, щоб сопротивлятися гріху. Але основна боротьба – це використання своєї свободної волі. І якщо людина цього не робить, то якимось містичним способом, завдяки тому, що я там читаю якусь молитву, в мене пропаде гріховне бажання, або в мене вилетять з голови гріховні думки, або я перестану робити якийсь гріх на ділі, такого ніколи не буде. Тому обов'язково, вооружившись і молитвою, і постом, і церковним життям, треба приложити ці усилля використання своєї свободи. Все в совокупності, так використовувати не окремо щось, лише поодинці. Згадуються ще слова апостола Павла, який у одному зі своїх послань сказав, що все мені дозволено, але не все є для мене корисним. Так? Він говорив, що Бог дозволив мені багато, дав мені свободну волю, але вже ця свободна воля не завжди є, використовую її для свого спасіння. Отже, дорогі браті і сестри, телеглядачі, ми з вами говоримо про крилаті вислови із священного письма, які увійшли у нашу побутову розмовну мову, часто ми їх вживаємо і не завжди розуміємо, що скривається саме під тими словами, які ми говоримо дуже часто. Отже, з отцом Тихоном ми говорили тільки що про вислів крилатий, Содом і Гомора, і говорили про свободну волю людини, що людина сама вибирає, як їй поступати, і тому вона не повинна нарікати на Господа, що він є такий злий, недобрий. Є таке одне, знаєте, коли ще ми вчилися в семінарії, було таке спори деколи виникали між студентами, семінаристами, і ось таке було запитання, чи може Господь створити такий камінь, який би він не міг підняти? І така відповідь на це запитання було, що дійсно таким каменем є людина, яка створена Богом, але яку Господь спасти не може, якщо людина сама цього не хоче. Тобто, якщо вона свою свободну волю не використовує для свого спасіння, тоді, на жаль, Господь безсилий щось і зробити для спасіння такої людини. Зараз крокуємо далі сторінками Святого Письма, зокрема книгою «Буття». І піднімемо з отцом Тихоном таке, також злободенне питання в сучасному світі, пов'язане з крилатим висловом «золотий телець». Щоб краще трошки згадати, про що говориться, у книзі «Буття» розповідається про те, як єврейський народ, вийшовши із цього, вони подорожували по пустині багато років, і ось прийшли до гори, де пророк Мойсей піднявся на цю гору, і там довгий період часу спілкувався з Господом. Люди залишилися у підніжжі гори, і ось вони чекали пророка Мойсея, свого предводителя, але його довго не було, і вони спокушені вирішили зробити собі золотого тільця. Вони зібрали з усього народу золоті вироби, які були прикраси, і вилили із них цього ідола, якому і почали поклонятися. І коли пророк Мойсей зійшов із гори і приніс скрижалі з заповідями Божими, з тим десятислів'ям, то він у гніві, побачивши це ідолопоклонство, розбив ті заповіді, і потім він знищив від того золотого тельця, який, як кажуть, війшов у нашу розмовну мову, і цей вислів «золотий телець», воно символізується у нас завжди із багатством. Золото, багатство, достаток матеріальний. Деколи часто буває так, що основною метою життя людини стає саме збагачення. Тобто приобретіння імені, як говорить нам священне писання, яке не може врятувати людину, яке може дарувати їй тут на землі певний статок, певне забезпечення, заможне життя, але не завжди це матеріальне забезпечення, воно приносить духовну користь і духовний спокій людини. Дуже часто буває навпаки. Людина, яка бідніша, вона спокійніше, як кажуть, спить і більше надіється на Господа і уповає на Його милість. Багатство. Багатство церкви, багатство людей. Цей вислів «золотий тілець» ми вирішили розділити з отцом Тихоном на два такі от підпитання. Зараз ми з вами бачимо, що Господь дарував нам такий час, коли дійсно будуються храми Божі, украшаються ці храми. Дуже часто ми бачимо в наших храмах і позолоту, і якісь дорогі там і ікони, дорогу церковну утварь. І багато людей, на жаль, не розуміючи
справжнього назначення церкви Христової, говорять, що навіщо так прикрашати християнам свої храми? Ті кошти, які витрачаються на це, можна було би пустити, наприклад, ну, на допомогу нижчим, бідним, озлобленим людям. Хоча, Стіхон, як розділити людині таку думку? Багатство церковне, його треба прикрашати? Чи може краще дійсно так, як кажуть, милосердя роздати другим? Ну, це, знаєте, такі, ну, давня проблема, яка завжди жила в такому сознанні людей. Вона береться звідти, що не зовсім ми розуміємо, для чого це робиться. Тому що, ну, дуже легко зробити такий порівняльний приклад привести. Ну, наприклад, ми йдемо в гості на весілля чи на якийсь ювілей на день народження до дуже поважної людини, до наших або родичів, або людей, яких ми любимо, поважаємо. І що ми принесемо їм в дар? Ми купляємо якусь дуже хорошу річ. Зазвичай щось таке дороге. Або люди приносять якісь, ну, суми грошей немаленькі, хто що дарує. Але завжди цей дар – це є акт поваги до тої людини, яку ми хочемо привітати. Ми ж не принесемо просто якусь квіточку, ромашку і скажемо, я тебе вітаю, чи у вас подружнє життя, щасливо вам жити, і там будьте радісні, будуйте нову сім'ю. Насправді ми приносимо, щоб показати свою повагу до тих людей, які мають таку от знаменну дату. І це є для нас якось естественно, ніхто з цього не робить ніякої проблеми. Так само в церкві. Люди приносять дари для того, щоб показати свою повагу Богу. Вони ж не можуть принести якісь такі прості побутові речі, якими людина може обходитися сама в своєму такому звичайному житті. Для того, щоб возвеличити Бога, для того, щоб показати, наскільки ми його поважаємо, наскільки він важливий в нашому житті, ця храмова споруда і вся церковна утварь, і весь одяг, який в церкві використовується, він має мати таку певну величну поважність. Чому? Тому що це є акт поваги до Бога. І це якась така, ну, єстественна в людини реакція на те, як вона звертається до Бога, як вона виражає свою повагу. Звичайно, все продати, все мінімізувати, зробити якісь такі, ну, аскетичні храми, вони в нас також є. Є монастирі, які живуть скромніше, десь далеко високо в горах, де немає багатства утварі. Якщо комусь не подобається таке убранство храму, якщо для когось це стає таким, ну, дуже важкою атмосферою, людина не може молитися, у нас, слава Богу, є багатіший вибор. Є храми простіші, є храми багатші. Але завжди, навіть якщо саме бідний храм в якомусь далекому селі, в горах, де, ну, немає дуже багато коштів для того, щоб побувати в якусь величну храмову споруду, навіть там, в церкві, беруть саме найкраще, що у нас є, і стараються принести це Богу. Нічого поганого в цьому нема, тому що це наше з вами людське вираження поваги до Бога. Інакше цього зробити і не можна. Якщо ми зараз знизимо церковний побут до нашого звичайного, тоді це вже буде просто неповага. Подивіться, як ми оформляємо всі весілля. Подивіться, які ми накриваємо столи на наші ювілеї, дні народження. На це тратяться величезні гроші, тому що це така яскрава подія. А момент спілкування з Богом ми якось хочемо перенести на такий побутовий рівень. Це для кожної людини має бути таким величнішою подією, дуже великим святом, і ми маємо це якось виділити із нашого побутового життя. Тому це річ така єстественна, і бажання поділити все, це просто виникає із-за того, що люди починають думати так, як колись подумав апостол Іуда. Цій проблемі вже більше 2000 років. Тому що Іуда, коли жінка принесла алавастр дорогоцінного мира і возлила на Спасителя перед тим, як він же мав піти на хресну смерть, він один сказав, що для чого ця трата мира? Його можна було продати за дуже велику суму і гроші роздати бідним. На що сам Христос сказав, що дайте їй можливість
видати, подати цю честь, яку вона хоче зробити йому, тобто підготовити його тіло до таких, ну, до тих страждань, випробувань, до погрібення. Так підготовляли до погрібення, умащуючи тіла дорогоцінними маслами. Тому сам Бог прийняв ці дари і не послухав таких розсуждень, які нам здаються дуже раціональними і правильними. У нас є живий євангельський приклад, і нам треба навчитися правильно розсуждати, чому саме так в храмі має бути така величність і, ну, така правильна атмосфера поваги до Бога. Тому що Бог – це не просто, ну, якийсь директор чи начальник. Я вернусь до того, які кабінети у президента, у губернатора, ну, ще в якихось поважних осіб. Адже ніхто, розумієте, не приймає людей в якійсь дерев'яній бесідці і там говорять про те на якихось дерев'яних табуреточках для того, щоб, ну, там вирішують якісь важливі державні питання. Кожен рівень має свою побутову атмосферу. Представте собі, на якому рівні для нас людей має бути Бог. Це не просто президент, і це не просто директор якогось підприємства. Це сам Бог. І для того, щоб прийти і спілкуватися з Богом, там, ну, храм, ми його називаємо Дім Божий, він має бути не просто домом, в якому живе проста людина. Він має бути самим найкращим, який тільки може бути у нас з вами на землі. Так, саме, напевно, доповнюючи вас, ще можна сказати, що прикрашення храмів – це не лише повага, а й вдячність Богові за те, що ми з вами отримали життя через своїх батьків, за те, що ми отримали спасіння. І храм Божий – це не лише архітектурна споруда, яка там несе якусь певну цінність. Це є дом, де живе наш із вами Спаситель. Згадується старозаповітній пророк Давид. Ми знаємо, що він був надзвичайно багатою людиною – царем, володарем великим. Міг дозволити собі будь-що. І ось коли він побудував для себе палац, прикрашений дорогоцінностями. І ось одного разу, як оповідається нам у книзі Старозавітній, він, сидячи в цьому палаці, задумався. Ось я живу в такому палаці, а ковчег Завіта – це на той час найбільша святиня єврейського вибраного народу. Він знаходиться в простому шатрі, говорить пророк Давид. Треба уважити спочатку Бога, який дав мені цю всю владу, дав мені це все багатство. І ось він мав за мету побудувати храм Богові, який, ну, побудував вже пізніше потім його син. Ми знаємо там з певних причин, але все рівно ось іменно ця думка пророка Давида, що як можна насолоджуватися цим всім багатством в той час, коли от Божий дар, Божий храм є в такому занепаді. Звичайно, ніхто не вимагає від нас жертвувати багато чи все віддавати на храм Божий по мірі своєї можливості. Ось та бідна вдовиця, згадуєте євангельську оповідь про дві лепти бідної вдови. Вона принесла небагато, але це було мило і приємно Богові. Говорячи про золотого тільця, про цей крилатий вислів, ми казали, що розділимо це запитання на два такі підпункти. Перше – це багатство церкви. Друге – отець Тихон, ми як священнослужителі дуже часто також чуємо такі упреки в свою сторону, що священники живуть дуже розкішно, що ось вони служать цьому золотому тільцю, вони є соблазном для других людей. Ось що можемо ми сказати, ну, чи в захист свій там, чи, ну… Ну, як це пояснити? Ну, я завжди, знаєте, як кажу, всі люди, які розсуждають, що священнику дуже легко, дуже добре і дуже багато живеться, я всім пропоную, хто хоче, приходіть і ставайте священниками. Це не важко. Навіть людина, яка там, ну, наприклад, не отримала спеціальної богословської освіти, вона може ходити в церкву. У нас є в багатьох єпархіях великий кадровий кризис. Священників не вистачає. Наприклад, в Закарпатті, у нас в Мукачівській єпархії їх є багато, але далі, ну, по просторах України, всієї нашої православної церкви є дуже велика криза в нехватці кадрів. Кожен може піти і стати священником, і жити багато, нічого не робити, махнути кадилом, посиплються гроші, і жити розкішно і в своє задоволення. Кожен повноцінний, зрілий мужчина, він, якщо не хоче робити, просто молитися Богу, получати за це гроші, може це все відчути на власному досвіді. Парадокс в тому, що ніхто не йде. І всі, хто так красиво розсуждають,
ніхто не хоче ставати священником. Дійсно, у нас є священники, які мають більший достаток. Є бідні люди, немає такого, ну, розкішного життя у всіх. Чому так відбувається? Справа в тому, що ну, навіть приходські общини, які є біля різних храмів, їх посещають різні люди. Наприклад, в великому місті, де живе багато заможних людей, вони приходять на свій приход, відвідують літургію, знають свого священника, вони йому приносять ну, певні дари або подарки. Розумієте, людина не може, священник, взяти і відмовитися від дару, який йому приносять. Йому принесли, і та людина, яка щось дарує, годинник, не знаю, хтось може подарувати машину, хтось може подарувати будинок, хтось може подарувати ще щось. Кожен, хто дає дарунок, він хоче, щоб той користувався тим даром. Знаєте, в нас навіть таке існує правило, що не можна передарювати речі, які нам подарували. Навіть передарювати, я не кажу про те, що продати, а гроші використати на якісь благі справи. Дуже часто так буває, що священник, який живе в таких містах центральних, де багато заможних людей, він є залежним від тої ситуації, в яку попав. Хтось живе бідніше, хтось живе багатше, але насправді нема такого, що священник забрав всі там якісь церковні статки і почав жити розкошно, тому що він потратив все на самого себе. Це просто така інтерпретація. Ми є люди, звісно, нам буває деколи заздрісно за того, що у когось якісь кращі статки, у когось гірші. Але повірте мені, якщо взяти статистику нашого з вами священства церкві, то тих, кого ми будемо вважати заможними людьми, які живуть багато, так скажемо, то буде дуже маленький відсоток. Решта священників живуть так само, як і всі люди. Такі ж звичайні нужді, десь хватає, десь не хватає. І тому в кожного із нас, в кого виникає таке питання, то перше, треба собі сказати, що от, якщо так добре і легко бути священником, то якщо не я, то я своїх дітей ну, пошлю для такого великого служіння Богу. Це ж хороша, благородна справа. Тим більше, якщо людина вважає, що це дуже доходна справа, ми можемо взяти і це воплотити в життя. Тому дуже важливо не просто розкидуватися такими судженнями в наших побутових розмовах, а трошечки подивитися на це з правильної сторони. Бо бувають різні ситуації, і їх треба правильно розуміти. І, наприклад, у нас з вами, ну, я не знаю, в когось, може, є багаті друзі або заможні родичі. І невже ті дарунки, які вони нам принесуть на наш день народження чи на якусь таку важливу життєву подію, ми зараз побіжемо продавати, тому що це не мій рівень потребління, я тим не буду користуватися, бо мені це подарували. Звичайно, кожен буде, невзираючи на те, як це виглядить зі сторони. Тому так стається і в житті священників. Вони мусять з повагою відноситися до того, що їм дарують. І я повторюсь, я не зустрічав таких ситуацій, що священник взяв і всі статки приходу чи храму потратив на якісь особисті нужди. Як то часто інтерпретується в сознанні людей. То є таке викривлене поняття того, що ми бачимо. Так само, як колись я вже казав, Іуда побачив, що Христос, він захотів от для себе такої великої честі. І тому він дозволив оцій жінці розбити цей алавастр з дорогоцінним миром для того, щоб от такий, ну, пожити такою, скажімо, шикарною, багатою життю, такі привілегії для себе. А насправді все було зовсім по-іншому. Та жінка принесла дар, і він мусив цей дар прийняти, щоб її не відвернути, щоб не просто той дар взяти і використати в якихось нужних таких благородних цілях. Його треба навчитися приймати. Так само стається і в житті всіх священників. І нічого в цьому страшного насправді немає. Просто нам з вами треба правильно розуміти те, що ми бачимо. Нашу з вами заздрість, яка зазвичай є у кожної людини, треба навчитися бачити зі сторони. Що нами движе в тому чи іншому судженні? Що сталося з Іудою, який завдяки своїй заздрості, благородно мислячи, що треба все продати, роздати бідним,
Він пішов і продав самого Бога. Продав з яким наміром? Як кажуть толкователі Євангелія, він не хотів вбивати Спасителя. Він хотів його просто наказати, провчити за таку його любов до розкоші, до почоту, до слави. Він хотів його провчити. І пішов, домовився з Синедріоном, паралельно заробив грошей якихось. І ці судження наші з вами бувають дуже страшні, тому що часто, подивившись на священника, який має якийсь великий статок, ми самі себе виганяємо з церкви. Ми кажемо, як можна ходити в цю церкву, там священники, вони там всі жиріють, з жиру бісяться, і ми самі себе відриваємо від Бога. Якщо нам не подобається священник, який має хороший статок, ми завжди можемо знайти скромного, бідного, звичайного священника, ходити в ту церкву. Дуже важливо навчитися не судити і не відривати себе від живого церковного організму, благодаря таким своїм якимось неправильним судженням. Це дуже така опасна річ, тому треба самого себе застерегти від того, щоб не відпасти від церкви. А ситуацію самого ми ніколи не поміняємо, тому що рівноправіє його не буває ніколи. Його, як не є в самому церковному клірі, його, як немає в суспільстві, його ніколи не буде. І тому думати, що всі мають бути рівні, всі мають якось жити одинаково, такого ніколи не було і в житті ніколи не буде. Це така комуністична утопія чи епогей соціалізму. Але насправді реалії зовсім другі. І придаватися цим своїм таким завислим переживанням не треба, бо це може вигнати нас із церкви, як колись самого апостола Іуду, який був рядом з Богом. Це дуже страшна річ, важка, треба її остерігатися. Бачите, питання «Старий заповіт» ми з вами перейшли, як кажуть, у сучасне життя, як воно все пов'язане. Дійсно, Біблія – це книга, яку потрібно вивчати і на якій потрібно вчитися. Подорожуючи далі сторінками Святого Письма, переходимо до такого вислова, який, здавалося би, законом є правосуддя. Око за око, зуб за зуб. Ми з вами чули його неодноразово і використовуємо в своєму земному житті. Це відплата повною мірою за кимось заподіяне зло. Саме так переводиться на сучасну мову цей вислів «око за око, зуб за зуб» або «закон помсти». Ми знаємо, що в Старому Заповіті він був діючим, він не осуджувався, тобто це було закономірно. Раз тобі, наприклад, причинили зло, там повшкодили тобі руку, дозволялося законно, без ніяких сумнівів, без ніяких вагань, тому чоловікові нанести таку ж втрату, там, чи відрубати руку, чи пошкодити руку. Ми знаємо, що цей закон був зруйнованим через пришестя нашого Спасителя, який приніс другий закон, закон любові. Оті старозавітні заповіді, вони залишилися, ті 10, які на скрижалях Моїсеєвих були дані. Але багато інших законів, які були дієвими у тогочасному суспільстві, між тими людьми, які жили в тих обставинах, вони зараз уже не визнаються церквою як тими, які є потрібними і справедливими. Хоча і зараз ми знаємо, є деякі народи, які живуть іще по цьому принципу, що око за око, зуб за зуб, причинили мені зло, я маю йому відомстити, кровна помста там. Але це вже є, кажуть, одиниці. Християнство, воно націлене вже зовсім на інше, на те, щоб оте зло покривати своєю любов'ю. Дуже часто ми зустрічаємося із людьми, до яких маємо неприязнь. Часто можна почути навіть на сповіді від людей, які кажуть, що я не тримаю зло, наприклад, на цю людину, але мені неприємне спілкування із нею. І часто запитують священника, що і я вас зараз тихо запитаю, от як поступити такій людині, яка має неприязнь до когось? Чи потрібно її лицемірити із цією людиною? Чи просто треба сказати, я тебе не люблю, ти мені неприємний, і все, будь здоровий. Знаєте, тут в самому питанні вже є парадокс. Тому що людина, яка каже, що я не тримаю зла, але мені неприємно спілкуватися з кимось, вона сама себе опровергає. Нам часто здається, що ми не тримаємо на когось зла. Але саме така реакція, що нам з кимось неприємно спілкуватися, це якраз і є злопам'ятність. Тому не треба себе обманювати. Зло ми завжди тримаємо. Дуже важко іскорінити обіду або ще якусь неприязнь, яка виникає в душі.
колись Авва Дорофей привів таке порівняння, що наша злоба – це як вогонь, який горить. От горять дрова, це вогонь загорів, вони загорілися, обуглилися. Ми можемо той вогонь гніва потушити. Але ті углі, не згорівши дрова, вони лишаються. Вони не гниють, вони не портяться ніяк, вони довго там в нашій душі живуть. І буде якийсь маленький повод, вони знову дуже легко воспламіняються. І скорінити злопам'ятство насправді дуже важко. Часто наш такий людський самообман зводиться до того, що от людина зрозуміла, не треба сердитися. І кожен сам собі каже, я не сержуся. Але ці слова, вони аж ніяк не можуть перемінити нашу емоціональну, чувственну частину душі. Ми ніяк не можемо повпливати на свої емоції. І всі наші чувства, вони не управляють. Для того, щоб подавити цей вогонь обіди, злоби, неприязні, треба дуже довго потрудитися. Треба пройти цей путь покаяння. Це не тільки ісповіді, причастя, а це довгий путь самоукоріння. І такого самоіслідування, коли ми дивимося на себе, як там живе і проявляється та наша злоба. Просто так вона не зникає. Тому важливо називати для початку речі своїми іменами. Якщо нам з кимось неприємно спілкуватися, значить у нас є якась неприязнь до цієї людини. Цю неприязнь, звичайно, можна преодоліти. Саме по собі лицемерія як гріх, воно заключається в тому, що ми не боремось із своєю зневагою до нашого собесідника, який нам не подобається, а ми просто так лицемірно показуємо, демонструємо повагу і благорозположеність до людини. Коли ми хочемо в собі якось цю злобу іскорінити, ми так само намагаємось спілкуватися з людиною по-доброму, не виказувати свою злобу. Ми цю злобу в собі подавляємо. Ми просимо Бога, щоб Господь поміг нам іскорінити цю неприязнь, яка в нас є до тої чи іншої людини. І на ділі ми так само благодушно намагаємось вести себе по відношенню до тої людини, яка нам неприємна. Це дві різні речі. Одне діло, коли я людину зневажаю і просто демонструю хорошу поведінку. Друге діло, коли в мене в душі є якась зневага і неприязнь, і я намагаюся боротися з цим відчуттям, тому я все рівно маю таке благопристойне, я не демонструю обіду, я не показую зневагу, я не прериваю общення, а я намагаюся це все в собі преодоліти. Тому один стан – це лицемерія, коли я даю собі індулігенцію на те, що я маю право сердитися, він несправедливий, він якось поступив неправильно. Я зовні це не покажу, але в душі я тримаю цю обіду і даю собі право обіжатися, сердитися, і відчувати ці чувства неприязні і неблагорозположеності. Друга сторона, коли я намагаюся в собі перебороти цей стан, і це вже не лицемір'я, а це якраз процес покаяння. Коли ми переламуємо свою злобу і свою неприязнь. Тому дуже важливо розлічати ці речі. Що таке справжнє лицемір'я, а що таке боротьба з гріхом, якою треба займатися напротязі всього свого життя обов'язково. Духовне життя, воно не є легким, так? Воно є важким, і тому людина має розуміти, як до цього підходити. От, як я сказав, отець Тихон, що і лицемірство, в чому воно заключається, і та неприязнь до людини. Ще в нас залишається трішки часу, і, напевно, ми встигнемо розібрати ще одну таку висловлювання старозавітнє, яке зустрічаємо в книзі «Второзаконія», «Повторення закона» книга, яке звучить «Притча во язицях». Перекладаючи на нашу сучасну мову, це те, про що усі говорять. Або об'єкт, зараз здебільшого це імпретується як об'єкт загального осуду. Те, над чим люди глузують. Притчою во язицях може бути і певна особа, може бути і якийсь об'єкт. Ось ми вирішили примінити цю притчу во язицях до церкви. До церкви як богоствореного організму, до церкви православної. Отець Тихон, чому не завжди ось церква відповідає на звинувачення у свій адрес? Чому церква не захищається від тих усіх нападок, тієї клевети, того бруду, який на неї виливають? Дуже часто немає відповіді. Церква мовчить. Ось, чому так?
Ну, звичайно, дуже багато є таких моментів, коли хтось, ну, як тепер по-сучасному кажуть, хоче пропіаритися на церковній тематиці. Тому що церковне життя, ну, і сама структура нашого церковного життя, ну, не сама остання інстанція в суспільстві. Тобто це досить такий великий орган, так скажемо, якщо брати з такої світської точки зору. І це такий великий клапоть життя у людей. Тому хтось, хто просто хоче якось себе пропіарити на тому, що він критикує церкву, завжди це якось голословно, це якісь такі висказування необосновані, просто слова в пустоту, щоб заявити про себе, і цим якось привертають увагу. І дуже багато є тих моментів, коли людина не шукає правди, вона просто хоче обвиняти. Часто видно, що зазвичай це необосновані звинувачення. Тому якось їх коментувати немає ніякого смислу. Це просто буде розмова в нікуди, яка не дасть результату ні для кого, тому що ті, хто будуть наблюдати за цим спором, ніяких висновків для себе не зроблять. Той, хто виносить такі голословні обвинувачення, він не хоче ні чути ніяких доводів. Тому нема ніякого резону розсуждати про такі голословні обвинувачення. Тому церква не реагує так само, як колись Спаситель не реагував на ті ложні звинувачення, які на нього висказували, коли його привели після Гефсиманського саду, як ви пам'ятаєте, і шукали таких лжесвідетелів, які би в чомусь його обвинили. Тому дуже важливо розуміти і розсудливо сприймати, ну, ті звинувачення, які несуться в адрес церкви. Якщо вони є справедливі, якщо дійсно, тому що церква, вона состоїть із людей. Ті ж священники, прихожані, це звичайні люди, люди не святі. І коли є дійсно якісь такі зауваження правильні, і дійсно людина шукає відповідь на ті чи інші недоуміння, які возникають в процесі життя, то завжди на всі ці, ну, правильні звинувачення даються потрібні коментарі. Ніколи церква повністю не мовчить, все, що робиться, вона має певне пояснення. Зазвичай ніхто не хоче слухати. Навіть дуже багато яких є тепер звинувачень в адрес церкви до сих пір. Ну, ви можете знати, що наша церква кудись там гроші перечисляє, наша церква є там розсадником сепаратизму, наша церква там ще там, ну, робить якісь такі речі. Здається, що це ворог номер один в сучасній українській державі. Але насправді, якщо взяти нашу православну церкву, ні одної ворожої заяви від лиця церкви ніколи не було. Ні один священник не призивав до якихось радикальних дій. До того, щоб когось убивати, з кимось воювати, щоб творити насилля. Ніколи від лиця наших церковних кліриків ви такого не почуєте. Я не говорю про інші конфесії, які вони роблять яскраві заяви. І це можна навіть бачити на просторах інтернету. Але тим не менше, нападок саме більше на нас, тому що от ми є якісь там такі тайні агенти, які от розрушують державу ізсередини. І тому коментувати немає ніякого резону, зачастую такі голословні звинувачення, ну, наприклад, якщо взяти конкретні, сучасні звинувачення. Тому що все одно, хто звинувачує, він не хоче чути правду, він має свою думку, і коли він виносить ці звинувачення, він тільки намагається доказати свою правоту. Ніхто не хоче слухати коментарі. Вже пробували дуже багато, і спікери церковні, і сам Блаженніший митрополит часто висказує думку, позицію церкви. Але, на жаль, її ніхто ніколи правильно не розповсюджує. Ніколи в новинах не покажуть, що казав митрополит. Все завжди перекручують її. Знаєте, дуже часто, я перебив ось цей стих, дуже часто буває так, що всі оправдання, вони будуть просто, як написано в Євангелії, кидати бісер перед свиннями. Це, до речі, один із висловів, який крилатих, які ми розглянемо пізніше, в одній з наших послідуючих передач. Ефірний час наближається до завершення, ми його вичерпали. Дякуємо за те, що ви були на протязі цих 45 хвилин разом із нами. Чекаємо на наступні зустрічі. Призиваємо на вас Боже благословіння. До побачення.